Доброго ранку! Ми починаємо інформувати вас про події четверга 5 липня, в студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Хмельниччини минулося бездорожньо-транспортних пригод та нетверезих водіїв. В обласному центрі патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося чотири дорожньо-транспортних пригоди, від них люди не постраждали. У двох із них водії були нетверезі. Один із них чоловік 1978 року народження, без водійського посвідчення. На подвір'ї будинку 56 на Соборній наїхав на бордю. Та зупинився, зіткнувшись зі стіною будинку. Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Результат драгера показав 2,16 проміле. Інша ДТП сталася на перехресті вулиць Заводська Трудова. Тут зіткнулися «Пежо» та ВАЗ. Водій останнього виявився нетверезим, відмовився пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. І за відмову від огляду та скоєння ДТП патрульні склали протокол. За ніч патрульну поліцію у Хмельницькому викликали 60 разів звернення, порушення тиші, порушення правил дорожнього руху і розпивання алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували більше 38 випадків. Це перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду-перехресть та технічна несправність транспортних засобів. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. Уночі в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє акушерка приймального відділення Юрія Кирилюк, народилося 9 дітей, 5 дівчаток та 4 хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 200 грамів. Сьогодні у галереї на Проскурівській відбудеться закриття рожевої виставки. Як розповіла її кураторка Аніта Немет, особливістю виставки стало те, що вона не була статичною. Упродовж трьох тижнів, поки вона діяла, усі бажаючі могли запропонувати до експозиції свою роботу, тож виставка за цей час змінилася. Тому ми вирішили, що було би логічно, що ті люди, які потрапили на вернісаж, на відкриття, мають право побачити, чим закінчиться ця виставка. Тому ми організовуємо фінісаж, закриття. І воно відбудеться 5 липня о 5 годині, о 17 й в четвер. І на неї ми запрошуємо художників, які долучилися під час існування цієї виставки, для того, щоб вони розповіли, чому вони вирішили потрапити сюди, можна сказати, в втрутитися в експозицію, і, і власне це буде таким закриттям, проводженням ось цього стану рожевості з цієї галереї і прийняттям чогось нового, іншого, іншої виставки. Четверо спортсменів Хмельниччини вирушили в Одесу на Кубок світу з Гудзюрю Карате, повідомив голова обласного осередку Федерації Гудзюрю карате до Олександр Воробйов. Це три майстри спорту міжнародного класу та кандидат-майстер спорту. Змагатимуться представники нашої області в складі збірної команди України у двох дисциплінах повноконтактних та напівконтактних поєдинках. Саме в них, на думку Олександра Воробйова, хмельницькі каратисти зможуть виявити свої сильні сторони та майстерність. Там будуть такі дисципліни. Там буде ката, ката зі зброєю, шобу куміте, повноконтактні бої. І ріку мігота, напівконтактні і рікумідзю. Ми традиційно сильні в боях. Кубок світу, традиційні змагання під егідою Джудокан-Годзюрю, які проводяться щороку з 2002-го. Традиційно найсильніша на цих змаганнях команда України, яка посідає перші місця. А ще сильні команди Грузії, Азербайджану. останнім часом гарно все показала команда Казахстану. Кубок світу розпочнеться завтра та триватиме два дні. І від сьогодні повідомив тренер жіночої збірної України з Ребі Олександр Мігунов, команда розпочинає навчально-тренувальний збір із РЕГБІ-7 на олімпійській базі у Кончазаспі. Дівчата готуватимуться до другого чемпіонату Європи в Угорщині 7-8 липня. І сьогодні у обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді стартує Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків. Це другий день національних змагань у Хмельницькому. Вчора відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок. І в сьогоднішніх випусках новин ми повідомимо, хто їх виграв, та інформуватимемо про перебіг сутичок дорослих спортсменів, учасників Кубку України. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося за півгодини.